Якби ти знав, як много важить слово. Одно сердечне, тепле слівце. Глибокі рани серця, як чудово, вигоює. Якби ти знав оце. Ти, певно, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минав. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви й луки. Якби ти знав. Якби ти знав, які глибокі чинить рани. Одно сердите, згірдне слівце. Як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік. Якби ти знав оце. Ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав. Потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором не ранив нікого, якби ти знав. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості й тьми. Як много лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав, їх гіркість власною змивав би кров'ю і зрозумів весь жах в людському безголов'ї. Якби ти знав, якби ти знав. Та все знання прадавнє відчути треба. Серцем зрозуміть, що темне для ума, це для серця ясне, явне. І іншим би тобі казався світ. Ти серцем ріс. Між бур життя й тривог була б несхитна ясна путь твоя. Як той, що в бурі йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б мовляв до всіх плачущих, скорбних, вбогих. Не бійтеся, це я.